В цьому випуску WBC поставила ультиматум Усику. Володимир Кличко зробив гучну заяву. Легендарний чемпіон відмовився від UFC, щоб провести бій з Усиком. Усик перемагає тільки через політику. Скандальна заява Тайсона Ф'юрі. Український боксер без шансів побив росіянина та поділився думками про перемогу. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. WBC зобов'язала Усика провести захист титулу. Світова боксерська рада зобов'язала чемпіона Олександра Усика провести захист титулу проти тимчасового чемпіона WBC Агіта Кабаєла. Усик повинен провести бій проти Кабаєла одразу після добровільного захисту. Наступний суперник Олександра поки невідомий. А от що стосується Кабаєла, то він має намір вийти на ринг вже в травні. Відомий британський промоутер Френк Ворен прокоментував подальші плани німецького боксера суперважкої ваги Агіта Кабаєла та можливий бій проти чемпіона світу Олександра Усика. Ми не збираємося сидіти і чекати, поки призначать бій з Усиком. Якщо з'явиться можливість – чудово. Але наразі Агіт проведе захист свого тимчасового титулу. Він у чудовій формі. І ми хочемо, щоб він залишався активним, заявив Ворен. За словами промоутера, наступний поєдинок німець проведе у травні на ще більшій арені, ніж попереднього разу. Нагадаємо, 33-річний Агіт востаннє виходив на ринг у січні. Достроково здолав поляка Дам'яна Книбу в межах шоу в Німеччині. Усик пообіцяв бій одному із найвідоміших боксерів сучасності, колишній чемпіон світу в надважкій вазі Деонтей Вайлдер запевнив, що Олександр Усик особисто пообіцяв йому провести бій. Він дав мені слово, що ми поб'ємося. І я нагадаю йому про це. Притримаю його за цю обіцянку, заявив екс-чемпіон. Нагадаємо, Вайлдер 4 квітня в Лондоні проведе мегафайт проти Дерека Чісори. Повідомляється, що його бій проти Усика може відбутися влітку або восени. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Легендарний чемпіон відмовився від UFC, щоб провести бій з Усиком. Чемпіон Глорії у надважкій вазі Ріко Верховен міг опинитися в UFC. За інформацією комерційного директора організації Хантера Кембела, сторони вели переговори напередодні переходу промоушену на платформу Paramount, однак нідерландець відмовився від підписання контракту. За словами Кембела, Верховен вирішив не підписувати угоду та перейти в бокс. Це спричинило хвилю думок про можливий поєдинок із чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком уже цього року. Ініціатива провести поєдинок належить голові Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль-Шейху. І за інформацією багатьох авторитетних світових інсайдерів, контракт на бій між Верховеном та Усиком вже підписаний. Офіційно Вордлі підписав контракт на наступний бій. Промоутерська компанія Queensberry Promotions офіційно оголосила про проведення бою чемпіона WBO у надважкій вазі Фабіо Вордлі та екс-чемпіона Даніеля Дюбуа. Поєдинок пройде 9 травня у Манчестері. На кону стоятиме титул чемпіона світу за версією WBO у надважкій вазі. Ось як прокоментував підписання контракта Фабіо. «Я ніколи не був у боксі для того, щоб валяти дурня. Я налаштований тільки на великі бої. Я не збираюся вигравати титул, а потім проводити легкі бої або ховатися з ним, як, наприклад, роблять деякі інші. Я не буду бігати з моїм поясом. Ставлю на себе проти будь-кого в надважкій вазі. Це один із найбільших боїв, які зараз можна влаштувати у хевівейті. Коли пролунає перший гонг, розпочнуться феєрверки», – заявив Вордлі. Ось як прокоментував підписання бою Даніель Дюбуа. 9 травня титульне правління Фабіо закінчиться, і я знову стану великим чемпіоном, як і раніше. Погнали, сказав Дюбуа. Друзі, а хто, на вашу думку, переможе у цій супербитві? Дюбуа чи Вордлі? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Володимир Кличко заявив, що йому соромно мати олімпійську
нагороду. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Володимир Кличко прокоментував дискваліфікацію українського скелетоніста Владислава Гераскевича на Олімпійських іграх 2026. Для російських і білоруських спортсменів головне – перемога, а не участь. А українські атлети, які загинули, навіть не можуть вшанувати свою пам'ять. МОК каже, що це не політика, а спорт. Але насправді це вже не Олімпійські ігри, а політична гра. Вони не захищають нейтралітет, а дбають про свій імідж. Обличчя українських спортсменів, які віддали життя за свободу, виявилися занадто політичними для їхнього шоу. Олімпійські ідеали губляться через холодний розрахунок глобального спортивного бізнесу. Коли думаю про свою золоту медаль, я більше не відчуваю гордості, а сором. МОК хоче, щоб шоу тривало, а я тут, щоб сказати те, що вони не хочуть чути. Насильство має припинитися, підсумував Кличко. Тайсон Ф'юрі готується до трилогії проти Олександра Усика. Промоутер Френк Ворен заявив, що Тайсон Ф'юрі має намір знову вийти в ринг проти Олександра Усика. Тайсон сказав мені, що хоче ще раз побитися з Усиком. Він завжди прагне бути найкращим. Коли Ф'юрі починає серйозно тренуватися, то думає лише про кінцеву мету – великий бій. Йому це потрібно, наголосив Ворен. Нагадаємо, раніше британець двічі поступився українцю, спершу роздільним, а потім одноголосним рішенням суддів. Сам Тайсон заявив, що обидва поєдинки він виграв, та Усику просто допомогли судді. Перший бій був подарунком, другий – відвертим пограбуванням. Я розумію, що це політика. Усі допомагають Україні. Але знай, Усик, я йду за тобою. Після мого повернення на трон ти будеш повалений, заявив Ф'юрі. Відзначимо, що сам Усик не виключив можливості проведення бою з Ф'юрі. Менеджер Егіс Клімас заявив, що український боксер Олександр Усик розгляне можливість третього бою проти Тайсона Ф'юрі, якщо британець завоює титул WBO у поєдинку з Фабіо Вордлі. Тоді Усик готовий до ще одного бою за абсолютне чемпіонство. Подивимось на повернення Ф'юрі. Якщо він переможе Вордлі та отримає титул, то бачу бій Олександра за абсолютне чемпіонство. Думаю, трилогія буде популярною і наробить галасу в Англії, сказав Клімас в інтерв'ю журналу The Ring. Український боксер Сергій Богачук нещодавно зумів перемогти російського боксера Раджаба Бутаєва роздільним рішенням суддів. Українець бився набагато краще за свого опонента та повністю переграв росіянина. Бій тривав всі відведені 10 раундів та завершився перемогою Богачука роздільним рішенням суддів 96-94. Ось як українець прокоментував свою перемогу. Я був готовий до цього поєдинку. Я знаю, звідки він, з якої країни. Я хочу сказати дякую своїй підтримці, моїм побратимам з України. Знаєте, в чому різниця? Для нього це був поєдинок, для мене – війна. Кожен раунд був війною. Я хотів перемогти, я зобов'язаний був перемогти заради свого народу. Я не міг програти, сказав Богачук. Друзі, давайте привітаємо перемогу українського боксера над росіянином лайком під цим відео.